Трьох із п'яти затриманих кримських татар арештували на 2 місяці після вчорашніх обшуків, повідомила омбудсмен Людмила Денисова на своїй сторінці у Фейсбуку. Окупаційна влада інкримінує їм діяльність Хізбут-Тахрір. Ця організація в Росії заборонена. Ще двом затриманим запобіжні заходи обиратимуть сьогодні. Нагадаю, напередодні російські окупанти провели обшуки у будинках п'яти кримських татар і затримали їх.